Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Навіки слава. Нині нам, збираючись на ту біблійну концепцію, втовмачують голову, що ми одні в тому світі. Це ж треба таке придумати, всесвіт, та, безкінечний всесвіт. Тут навіть ми, дивлячись на зоряне небо, просто вражаємося, скільки ми бачимо зір. А скільки ми не бачимо? А кожна зоря — це система. Навколо неї там ціла система планет, зоряних тіл там, і так далі, і так далі, і так далі. Це життя. Тому безкінечності життя, безкінечності зір, планет, хтось нам говорить, що ми одні. Так. І що більше життя немає. Це ж, звичайно, це повний нонсенс, це абсурд. Абсурд. І, власне, до революції то були підручники, бо вони мали знати, з ким як спілкуватися. І там описувалися самі основні такі, які найбільш часто до нас попадають на Землю, види інопланетян. І з ким можна спілкуватися, з ким не треба ні в якому разі спілкуватися. І як з ними спілкуватися, ким, як, які там аспекти. Які. 100 років тому про це знали, а нині це фантастика, це нонсенс. Та? І тобто там описувалося в тих підручниках не просто реінкарнація, так, не просто ідея переродження людини. Там описувалося, власне, як це відбувається. Тобто, якщо людина живе благосним життям, гарним, старається, праведним, то вона в наступному житті народжується на такій-то планеті. І там такі-то умови, там і так далі, так далі, так далі. Якщо ж живе грішним життям, там творить кривду там іншим людям, то відповідно вона на отакій планеті народжується, і там зовсім інші, набагато важчі умови життя. І там називалися ці назви планет, що от будеш файно жити, то от на тій планеті народишся, а будеш зле жити, то відповідно там будеш. Тобто це, що говориться про пекельні світи там, і так далі, і так далі. Це все описувалося дуже-дуже так просто, зрозумілою мовою, а нині це чи є життя на Марсі, чи нема життя на Марсі, а чи було життя на Марсі, і так далі, так далі, так далі. Тобто це неймовірно. Ну, але комусь це треба, так, тому що чим більше людина знає, тим більше вона знову ж таки незалежна, вільна, свобідна. Нею важче маніпулювати, важче нею десь там щось заставити її до чогось схилитися, що їй не потрібно. Власне, оце треба про це пам'ятати і про це постійно задумуватися, задавати це питання. І різні народи, це різні раси, це знову ж таки, ми якщо подивимося, ми побачимо ту різницю. І чим більше ви над тим задумуєтесь, замислюєтесь, тим вам цікавіше жити стає. Воно розкривається більше, більше, більше. Зрештою, як можете загуглити, авестійські, акадські традиції, тобто зороастрізм, і нині воно також є, так, це шумери. І ви можете почитати, власне, зороастрійський календар. Зверніть в першу чергу увагу на тиждень до весняного рівнодення, тобто до новоліття, до нового року, так як це празднувалося і в Римі празднувалося, і в нас празднувалося. Прочитайте про той кожен день тижня, один тиждень, там, то почитайте, так? І там ви побачите, що нам описується, власне, звідки пішла біла раса, звідки, з якої зоряної системи, а з якої зоряної системи прийшла червона раса, а з якої системи і чорна раса, і так далі, і так далі, і так далі. Прямим текстом написано, і це просто, якщо маєте бажання, відкриваєте це для себе, і маєте, і вам стає цікавіше жити, і ви більше розумієте світ, і більше розумієте, що є правда, що є кривда, так, і де пробують вами маніпулювати. Таким чином, власне, доходимо ми до чого? До важливості розуміння свого коріння, своєї традиції. І, я вам так скажу, що чим більше ви перебуваєте в духовних раденнях, в духовних практиках, в священних станах, розвиваєтеся, зрощуєте свою душу, свій дух, тим більше ви бачите божественне проведіння навіть в самих дрібних якихось ситуацій, навіть в самих якихось, здається, таких побутових, рутинних речах, ви починаєте бачити це божественне проведіння, як проявляється оце, розумієте, божественні ікони буття, підказ на допомога, опіка, захист і так далі, так далі, так далі.
І відповідно, дає цікавіше життя. Я вам це обіцяю. Чим більше ви будете, власне, от берете мої книги, так, читаєте, робите практики, так, з моїх книг, так, відкриваєте плейлист практики Слово Люба, знову ж таки робите, так. Я вам обіцяю, що з кожним днем вам буде все цікавіше і цікавіше жити. Ви будете більше бачити, більше розуміти в тому світі, в тому житті. У кожній дрібничці, у кожній ситуації ви почнете бачити, як проявляється божественне проведіння. Воля богів, підказки богів, захист богів. Ось. Тож, відповідно, беріть, використовуйте, практикуйте, розвивайтеся, ростіть. Аби ваше життя було в любові, задоволенні, насолоді, блаженстві, щасті і радості. Бо це є природа буття. Це є шлях любомудрія, шлях любові і кохання. Тож, хай буде так. Хай буде так, ну і у цьому, знову ж таки, пам'ятаємо, що нині дуже визначний такий період для всього народу, не тільки для цього народу, для всього людства. І оця війна це не тільки випробування і трансформація, і переродження нашого народу. Це, власне, через наш народ має переродитися все людство. Однак ми перші. Ми маємо це зробити. Ми маємо, захищаючись від тих демонічних сил, обороняючись, так, ми взрощуємо свій дух, дух свого народу, очищаємо його від всього того наносного і відроджуємо свій народ у силі і славі своїй. А тому кожного дня пам'ятаємо, що підтримуємо наших воїнів. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй. І як і тисячі років тому промовляємо. І чуть світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийти з силою своєї благослови, силою своєї наділи, силою своєї сили. Жива матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Во славу народу нашого, во славу богів рідних і в захист захисників, захисниць України, Русі православної. Лада й ла, ла, леля й лей, поле, ярило ярилиця, любава, любав, лона ясна, дана велесі макоша. Рагох, сокло наш світосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду Слов'янського, дажбо, рама орій колодіта мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості, кохання, спокою, багатстві і відвазі. За можності благополуччі життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збереження і примноження, передачі і відкриття зцілення сил та силами, любові і кохання, мудрості і багатства, благополуччі і здоров'я. Слава вам! Слава!